Інфекція підступна та дуже заразна. Саме так говорять про кір медики. Підвищена температура, симптоми застуди, а згодом висип по всьому тілу. Підчепити хворобу дуже легко, бо передається вона повітряно-крапельним шляхом. Утім, не такий страшний кір, як його ускладнення. Може протікати тяжко інтоксикація, набрік обличчя, може давати маленьким дітям ускладнення на трахею, на голосові зв'язки, тобто може бути ложний круп. Взагалі найстрашніше для кору – це є такі ускладнення, ураження центрально-нервової системи. Та вберегтися від недуги можна, наголошують лікарі. Наразі щеплення залишається єдиним бар'єром для хвороби. Нині у Хмельницькому таких вакцин вистачає. Це є вакцина трьохкомпонентна, в склад якої також ще входить, крім кору, паротит та краснуха. Тобто це є трьохкомпонентна вакцина, моновакцини по кору на сьогоднішній день немає. Ми працюємо тільки з цією трьохкомпонентною вакциною, яка називається «Пріорікс». Щеплення – це профілактика, але не панацея, зізнаються медики, бо захворіти на кір можна й маючи чудодійний укол. Дійсно, є певна категорія людей, які можуть, будучи вже щепленими, прихворіти на кор, але такі дорослі та діти, вони хворіють в більш легкій формі, без ускладнень, без ураження тої самої центральної нервової системи, тобто доброякісно протікає дана хвороба. Останній раз у обласному центрі епідемія кору лютувала кілька років тому. Утім, європейські світила медицини пророкують українцям новий спалах недуги. Бо нині в державі рівень імунізації від інфекційних хвороб найнижчий в світі. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.